Магдалина Зінченко – івано-франківська активістка та членкиня ОУН. За життя жінка мешкала в будинку номер 5 по вулиці Коцюбинського. Днями на фасаді відкрили пам'ятну дошку. Товариш пані Магдалини згадує, вона ніколи не стояла осторонь проблем і завжди намагалась пропагувати українське. Ми кожного року організовували в Дем'яному лазі походи. Ми робили походи по місту. Вона завжди була на цих походах, вона завжди плела віночки, вона завжди була першою. Вона допомагала навіть нам створити багато деяких речей музейних, бо вона мала деякі речі, і не тільки вона, а от такі, як пані Магдалина. Тобто вона була в перших рядах товариства меморіалу. Людина високої культури, яка не зламалась попри складні життєві обставини, а її помешкання стало так званою штаб-квартирою підпільного руху. Такою пам'ятає Магдалину Зінченко її син. Вона була дуже порядна людина, чесна. І таких людей, людина з великою вухою. От я бачив вас. Це люди ідеї, готові на самопожертву. Жили тільки Україною. Прожили дуже через Воркуту, через 15 років таборів, дуже важкі випробування, але лишилися оптимістом. Пані Магдалина дуже багато доклалася, щоб місто було патріотичне, щоб воно було українське, особливо в часи таких мирних визвольних змагань 80-х-90-х років. А також багато доклалася до розвитку підпільної українсько-греко-католицької церкви теж. Тут і в її помешканні навіть відбувалися відправи і багато чого іншого. Нагадаємо, пам'ятну дошку встановлюють в рамках проєкту «Івано-Франківськ. Місто героїв». І вже світ побачила перша частина одноіменної книги. Другу частину планують присвятити національно-визвольній боротьбі і Магдалині Зінченко, зокрема.